У неділю жителі Кривця дружною сільською сім'єю зібралися на традиційне щорічне свято – день народження свого населеного пункту. День села у Кривці – це не лише вшанування прадідівських звичаїв і традицій, а й справжнє святкування і численні гості, серед яких цього дня були директор ПСП «Кривець» Василь Гринюк, засновник і голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець, помічник депутата Київської обласної ради Леоніда Джужика Тетяна Даценко, заступник голови райдержадміністрації Тетяна Шалієвська, голова районної ради Віктор Малаш, підприємець Віталій Овчаренко. Жоден з присутніх у залі не був обділений увагою. На їх адресу лунали численні щирі слова святкових вітань, побажання міцного здоров'я, злагоди, миру в кожну сім'ю, в кожну оселю, в кожне серце. Добробуту, довгих років процвітання, невпинного розвитку зичили головному винуватцю події – населеному пункту. Керівники села, його жителі та гості. Міцного всім здоров'я, родину щастя, благополуччя, здійснення всіх мрій. Та й кожен наступний день буде зігріти теплом, повагою і розумінням близьких. Поважайте, допомагайте один одному. Дуже хотів би, щоб не було сварок між людьми, між сусідами. Жили дружно один з одним. У нашому селі процвітання, стабільності і розвитку. З днем села. Бажаю вам, хай Бог дає вам своє благословення. Ми робимо і будемо робити те, щоб наше село виглядало достойно, і щоб кожен житель, він маленько, повторюсь до ветерана, гордився, що кривчанин звучить гордо. Я щиро вас усіх вітаю і сьогоднішнім святом. Бажаю вам хорошого відпочинку. Мені дуже приємно, що повний зал. Порадуватись виступом таким прекрасним наших дітей. Ну, пізніше будуть виступати артисти, професіонали, запам'ятати цей день і побажати, щоб він був традиційний у такому крузі, кращому залі із хорошим здоров'ям, і щоб усі були живі, здорові, і нічого нам ніколи не мішало проводити подібні свята. Святом вас, щастя, здоров'я, дякую вам за довіру, бажаю вам всього самого найкращого, слава Україні! Дорученням депутата Київської обласної ради, дозвольте мені привітати вас із цим прекрасним святом. Шановні жителі села Кривець, від щирого серця вітаю всіх вас зі святом, Днем села. Це особливе свято, яке об'єднує усіх, хто любить своє село, тих людей, чиєю працею воно створювалося. Тож нехай це свято принесе вам та вашим родинам щастя, добробут та злагоду. Міцного здоров'я, благополуччя, родинного затишку, радості і миру вам та вашим близьким. Щиро линули вітання і від голови благодійного фонду «Фортеця» Олександра Ференця. Дозвольте всіх вас привітати із днем народження села, побажати, щоб на теренах цього населеного пункту завжди лунав дитячий сміх. В цьому селі народжувались талановиті дітки, які в майбутньому прославляли не тільки село Кривець, але і цілому нашу неньку Україну, щоб на кожній вулиці, в кожному будинку, в кожній родині завжди панувало тепло, благополуччя, достаток, щоб ваші плани, задуми, мрії обов'язково здійснювалися, а село Кривець не стояло на місці, розвивалося і процвітало. Свято вас, дорогі земляки! Як зазначив Олександр Борисович, на день народження з порожніми руками не приходять, тому і завітав з найкращими побажаннями і подарунками, вручивши сертифікат на 10 тисяч гривень на розвиток громади, навчальному закладу «Принтер», жителям села, грошові нагороди і подяки. Найкращі побажання були адресовані від керівників району, підприємців та гостей свята. Дозвольте мені від імені голови Ставищенської районної державної адміністрації від себе особисто привітати вас з прекраснішим родинним святом жителів села Кривець. Побажати вам, вашим родинам, близьким міцного здоров'я, добробуту, достатку, благополуччя, впевненості в завтрашній день. Хочу побажати вашій землі щедрих врожаїв,
вашим талановитим, працьовитим людям, щоб вони не тільки прославляли ваше село, Ставищенщину, а й нашу країну на теренах земної кулі. Також я хочу побажати, щоб назва вашого села і взагалі ваше село ще довго-довго прикрашала мапу України. А також всьому нашому українському народу я бажаю миру, щоб швидше закінчилась ця війна, про котру сьогодні вже багато говорилось. Ще раз зі святом вас, шановні, і передаємо вам від всієї районної державної адміністрації щире-щире вітання. Сьогодні ми бачимо, що з кожним днем село Кривеле стає красивішим, охайнішим, украшає центр села дуже красиві будівлі. Сьогодні ще слова вдячності вам за те, що ви шануєте своїх земляків, які загибли на фронтах Великої Вітчизняної війни, адже зробили чудову реконструкцію пам'ятника загиблим своїм землякам. Слова щирої вдячності вам за те, що ви працюєте, вирощуєте хліб, ростете дітей. І хочу побажати кожній родині, щоб в кожній оселі лунав дитячий сміх. Адже коли будуть діти, буде школа, буде розвиватися село. Кожній родині, щоб вона була заможна. Адже якщо буде кожна родина в селі заможна, буде заможне село, а буде заможне село, буде заможна держава. То заможності процвітання селу Кривецьк. Я прийшов у ваше село в 2003 році. Ви мене прийняли, а я тепер всім, чим можу, допомагаю селу. І це раз уже висадив трохи роз за допомогою жителів села і учнів старших класів. Ну і будемо надалі допомагати. Вам всього найкращого. Мир, головне зараз мир в нашому часі, не знаю, як його передати. Любою ціною, я думаю, треба його добитися, цього миру. Щастя, здоров'я, слава Україні! Добрі побажання були доповнені святково-розважальною програмою за участі місцевих талантів та запрошених артистів. Це був короткий огляд заходу. Про те, як святкували День села у Кривці в повному обсязі, дивіться наступного вівторка, 4 жовтня, о 19:15.